на тротуари і перехрестя доріг використовується тільки соляна суміш. Сплошної підсипки доріг ми не проводимо. Це все залежить від того, що чим більше ми будемо сипати на дорогу суміші, підсипочного матеріалу, тим скоріше ми позабиваємо ливневу каналізацію. Є проблемні міста, де тільки по разу трактора проходили. Тому це вулиці, де круті підйоми, Горна вулиця, вулиця Коцюбинського, вулиця Льва Толстого, тут свої проблеми. І також є проблеми очистки тупівкових вулиць, де нема можливості розвернутися. Очистка тротуару проводиться людьми тільки в центрі міста. По другим вулицям, очистка тротуарів повинна проводитися мешканцями міста і підприємцями, і підприємствами.